Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжу розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про перший матч 20-го туру УПЛ, чому Мирон Маркевич не очолить збірну України, проблеми Романа Єремчука з головним тренером Брюге та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Друзі, у минулому відео, яке вийшло 5 квітня, я розповідав про новий продукт від Binance та Шахтаря Fanverse. І вони там робили крутий розіграш, але це ще не все. Окремо я разом з Binance та Шахтарем розіграю три подарунки, дуже круті. Це футболка Шахтаря з підписом Миколи Матвієнко, ось така фірмова футболка від Binance та термос від Binance. Все, що вам треба, це зареєструватися на Binance за промокодом CommonPlay або за посиланням, яке я залишу у закріпленому коментарі, або ви можете знайти у моєму телеграм-каналі. Ну і також треба підписатися на мій телеграм-канал. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Ну і також, щоб я розумів, що ви приймаєте участь, треба написати свій ID від Binance під тим постом. Розіграш триватиме до 15 квітня 20.00, тож у вас ще буде багато часу, щоб зареєструватися. Тому бажаю усім успіху! Почну з матчу чемпіонату України, де Полтавська Ворскла приймала Інгулець і перемогла з мінімальним рахунком 1-0. І цей матч був важливим для обох команд, тому що це був матч за 6 очок, тому що між цими командами 2 очки і до зони виліту небагато, а тому обом командам потрібно набирати бали, щоб наприкінці чемпіонату себе нормально почувати. Хоча, звичайно, в плані важливості для Ворскли він був важливішим, тому що їм до зони виліту 2 очки, а Інгульцю 4. А тому полтавчанам, яких взагалі вважали претендентами на Єврокубки, на бронзові медалі, було важливо перемогти та відірватися від зони виліту. Що стосується самої гри, то, як на мене, вона вийшла досить нудною, і добре, що більшість вболівальників, напевно, були ще на роботі і не побачили цей матч. А побачили лише огляд, де можна побачити тільки небезпечні моменти та голи. Взагалі, що стосується Ворскли, то попереду у майбутніх трьох матчах на них чекають три важливі матчі. Так, це не матчі проти команд там на кшталт Зорі, це матчі проти команд у зони виліту, проти Металісту, Руху та Чорноморця. І, на мою думку, треба перемагати у кожному матчі, тому що якщо Ворскла буде програвати цим командам, то ці команди будуть просто наздоганяти їх, і Ворскла буде знову в небезпеці, щоб опуститися у зону виліту. А так, якщо вони наберуть максимум очок проти цих команд, вони взагалі можуть повернутися до гонки за Єврокубки. До речі, напишіть у коментарях, чи зможе Ворскла наприкінці сезону реабілітуватися та набрати якомога більше балів для покращення турнірного положення. Колишній тренер збірної України Мирон Маркевич розповів, що не хоче ставати знову тренером збірної. Чи є бажання очолити збірну України? Ні, я вже сказав, що півтора роки тому це було актуальним. Я був готовий до цього, бо очолював комітет збірних, був у курсі всіх подій. У мене була домовленість із Павелком. Ще до Шевченка він пропонував мені очолити національну збірну України. Потім попросив поступитися Шевченку. Потім домовилися, що Шевченко йде, а я приймаю збірну і все. А що там сталося, чи він не захотів, чи хтось інший, мені складно сказати. І ви це розумієте? Маркевич чекав на збірну 5 років, з 2016 по 2021 рік, щоб Шевченко завершив свою роботу. Тобто, можливо, Маркевич продумував усі кроки, як підготувати збірну до наступних матчів. Готувався, але потім прийшов Петраков несподівано, начебто ОАФ знайшла тільки його, а Маркевича кинули. І, звичайно, після такого китка у людини просто не буде бажання тренувати збірну. Головний тренер Брюге Рік Деміл розповів, чому Роман Єремчук навіть не потрапив до заявки на гру Серен Юнайтед. Чому роблю ставку на молодих гравців? Раніше я говорив, що роблю це не для того, щоб сказати, що ми зробили щось позитивне в цьому сезоні. Або бути тренером, який розриває молодих хлопців. Якщо я відчуваю, що одні справляються краще, ніж інші, і що вони заслуговують на свій шанс, ми його використаємо. Тоді вік і досвід не мають значення. Для мене важлива якість. Наводить слова Деміла HLN. Окрім цього, видання зазначає, що Єремчук та Одой не потрапили до заявки через їхнє ставлення до тренувального процесу. Цього сезону Єремчук взяв участь у 30 поєдинках, але відзначився усього 2 голами і 4 асистами. Востаннє нападник забивав ще 19 жовтня.
До того ж, повідомляється, що між Яремчуком і Рікдемілом є конфлікт, і це дуже погано для Яремчука, тому що йому потрібно грати, щоб продати себе якомога краще і в кращий клуб. Тому що важко продати нападника, який забив усього 2 голи за сезон у сильному клубі, і до того ж, зараз останні 2 місяці просто не буде грати. Півзахисник Шахтаря Георгій Судаков підписав новий довготривалий контракт із донецьким клубом. Як повідомляє офіційний сайт гірників, нова угода розрахована на 5 років. Нагадаю, що Судаков є вихованцем «Сокола» з Брянки, потім грав за «Металіст», а завершив дитячо-юнацьку школу вже у Шахтарі. Усього за першу команду гірників хавбек провів 56 матчів, у яких забив 8 голів та віддав 10 асистів. Також провів 4 матчі за національну збірну України. І всій новині цікаво не те, що сам Судаков підписав 5-річний контракт з Шахтарем, а те, що за годину-дві про це повідомив Фабріціо Романо ще до того, як це офіційно написав Шахтар. І зараз можна згадати, як Фабріціо Романо після того, як Мудрик проводив сильні матчі у Лізі Чемпіонів, Фабріціо Романо постійно писав про це, що він дуже якісний гравець, який коштує більше, ніж 50 мільйонів євро. Тобто, можливо, Романо вже готує ґрунт під іншого гравця Шахтаря Георгія Судакова. До речі, не виключно, що цей журналіст отримав якийсь відсоток від продажу Мудрика в Челсі. Там, якщо навіть 0,5% отримати, вийде непогана сума. Колишній півзахисник «Динамо» Віктор Циганков є найбільш високооплачуваним гравцем «Жирони». Згідно з даними порталу Capology, 25-річний українець заробляє в іспанському клубі 43 тисячі євро на тиждень. Загалом українець отримує 2,3 мільйони євро на рік. Більше Циганкова в «Жироні» заробляють тільки Давід Лопес – 3,6 мільйонів євро і Оріоль Ромео – 3 мільйони євро на рік. У нинішньому сезоні Циганков провів 8 матчів за біло-червоних, у яких забив 3 голи і зробив 3 асисти. Але, як на мене, це не дивно, тому що в «Динамо» він отримував високу зарплатню – 1,5 мільйони євро, а тому і тут він, звичайно, буде отримувати ще більше. Лондонський Челсі, який нещодавно звільнив Грема Поттера, знайшов вже нового тренера, який буде виконуючим обов'язків, і це Френк Лемпард. І, звичайно, Челсі обрали Лемпарда не через те, що вони розглядають його на майбутнє, а через те, що його не буде важко звільняти влітку. Тому що в клубі зараз важке становище у турнірній таблиці, і треба якось команду підбадьорювати та повертати на нормальний ритм, і це буде складно навіть найдосвідченішим тренерам. А тому Лемпард просто ідеальний варіант, але я буду вболівати, щоб в нього все вийшло і він залишився, тому що це просто легенда клубу і хотілося б його бачити і в якості тренера. Але ще один важливий факт у призначенні Лемпарда – це те, що влітку минулого року, коли Лемпард очолював Евертон, була новина, що Евертон хотів придбати Мудрика, тобто це було особисте прохання Лемпарда. А тому будемо сподіватися, що він продовжує захоплюватися грою Михайла Мудрика і буде йому якось допомагати та адаптуватися у команді. Гравець ковалівського колосу Тімур Тутєров перейшов в англійський Сандерленд. Нападник почав свої виступи за юнацьку команду колосу у 15-річному віці в сезоні 2021. В першій частині поточного сезону відіграв у старті всі 15 матчів, в яких забив 7 голів. Сандерленд нині виступає у другому за силою дивізіоні Англії після АПЛ – чемпіоншипі. Станом на 6 квітня команда посідає 12 місце з 24 команд. Тимур Тутєров буде виступати за молодіжний склад Сандерленду. Бразильський захисник Гільєрмо Насіменто офіційно приєднався до Вінницької Ниви. Клуб не розголошує про умови переходу, а за інформацією Трансфермаркт, Насіменто приєднався до вінничан на правах вільного агента. Раніше 19-річний захисник перебував на перегляді в колосі, але виїхав з України через початок повномасштабного вторгнення кацапів на територію України. За свою кар'єру Гільєрмо Насіменто встиг пограти за бразильський Атлетіко Могі та колумбійський Маріамполе Сіті. У Андрія Павелко, який нещодавно виграв вибори до виконкому УЄФА, є проблеми з судом не тільки в Україні. Як повідомляє французьке видання «Le Monde», Павелко звинувачується прокурором кантону Юра Швейцарія у фальсифікації документів, погрозах і спробах примусу та приватній корупції. Засідання суду по цій справі має відбутися 12 жовтня в суді Порентруї. Українця підозрюють у тиску та погрозах швейцарському журналісту Арно Бедату, який у 2018 році написав статтю про Павелка у швейцарському журналі «Ель Ілюстре». Очільник УАФ також нібито попросив родича запропонувати пану Бедату 50 тисяч євро готівкою, щоб знайти з ним компроміс в рамках цивільного процесу. І наостанок,
Дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!